На третю частину проспекту Космонавтів сьогодні привезли ось такий листочок. Він же гамак-лежалка. Бачимо, як він виглядає. Якщо не знаємо, де він буде стояти, дуже сюрно він виглядає на фоні розваленого ресторану Кільце. Це те, що лишилось від ресторану Кільце. Оце такий гамачок, зелений листочок. А ззаду бачимо помпезний такий офіс Premier Tower, де будуть продавати квартири за дорогі гроші. Бачимо оцей листочок вже сьогодні на проспекті Космонавтів. Знову ж таки приїхали оці крісла червоні, коники такі, стрибунці, які теж будуть на проспекті стояти. О, бачимо.